Коли тобі важко, гурт «Океан Ельзи» присвятив пісню кримським татарам. Хіт пролунав напередодні на столичному концерті. Лідер гурту Святослав Вакарчук розповів про свої враження від виставки до 75-ї річниці геноциду кримських татар сталінським режимом «Вкрадений Крим. Історія депортації». І зазначив, що й нині на анексованому Росією півострові повторюється страшна історія. Долі українців і кримських татар настільки подібні, нас всіх, і нас, і кримських татар, і українців, завжди старалися поставити в рамки, завжди старалися протягом історії не дати нам бути собою. Ця пісня присвячується боротьбі кримських татар за свою незалежність. Bez